Викривлення хребта бразильського алігатора лікуватимуть акупунктурою. Альбінос Бінос акваріума Сан-Паулу страждає від часткової втрати чутливості і рухових функцій. Ускладнення призвели до сколіозу і деформації спини. Для полегшення симптомів йому щотижня проводять процедуру голкотерапії. За словами ветеринарів, це лікування дає дивовижні результати. У нього почався лордоз – викривлення хребта. Ми робимо йому голкове колювання, щоб поліпшити його стан і зупинити розвиток лордозу. Ми хочемо, щоб тварина себе краще відчувала, щоб воно могло рухатися і плавати. І щоб у нього всі функції були як у здорового алігатора. Його реакція була дивовижною. На двох або трьох ділянках він втратив чутливість, але тепер у нього відновилася чутливість задніх лап. Він став більше рухатися. Раніше він не виходив у воду, а тепер почав це робити. Не так давно в ізраїльському зоопарку Рамат-Гана за допомогою акупунктури лікували тигра. Тварина страждала від хронічного захворювання вуха, тому ветеринари вирішили вдатися в традиційну китайську медицину, щоб полегшити його стан. Таким же методом в цьому зоопарку лікують і інших тварин, включаючи собак, коней і корів.